кіндери для великих і малих. У гіпермаркеті «Там-там» сімейні традиції не перестають радувати постійних відвідувачів приємними сюрпризами. До Дня Святого Миколая організували солодку акцію. Акція «Кіндер-марафон» стала нашою доброю традицією. Ми проводимо її вже вдруге. Запрошуємо здійснювати покупки та отримувати солодкі подарунки для ваших дітей. Отримати кіндер-сюрприз дуже просто. За кожні 200 гривень у чекові покупець отримує одну печатку. За 20 зібраних печаток – кіндер. За 40 печаток – також кіндер, але вже великий. Організатори розповідають, отримали солодкі презенти вже багатько відвідувачів. Більшість – хлопчики. Скористатися акцією можна до 19 грудня. Для цього потрібно скупитися у там-тамі на потрібну суму. Касир видасть чек і поставить печатку на акційному листку. Щоб забрати кіндер, потрібно підійти на інформаційний відділ з усіма печатками.